Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 21 день, як Україна тримає оборону і палить русню. І поки є час, теж був запрос, як привести зброю до нормального бою. Це не стосується цих спецпідрозділів чи якихось військових підрозділів формувань, які це вміють по книжці, методістці. Стосується пацанів, яким видали зброю десь в ТРО або в добровольчих підрозділах, там, де ще є трошки відсутні офіцери або інструктора, які можуть підсказати, як правильно провести зброю до нормального бою. Це називається простим язиком пристрілка. От. Перше, що ви маєте зробити, це обслужити свою зброю, яку ви отримали, почистити її. Помити, почистити. Головне, щоб потім її витерти, щоб не було ніде води, і змазати цим маслом, да? Для того, щоб вже застосовувати. І після кожного застосування зброї, якщо у вас є час, там пару хвилин там перекусити, поїсти, одразу треба знову її почистити. Да? Цей нагар зняти з затвора, затворної рами, щоб з полі там і так далі. Щоб потім у вас не було такого моменту, як утикання, да? Патрон патроннику застряв або якась ще історія. Да? Як проводиться проведення зброї до нормального бою в таких от польових условіях на скору руку? Так, перше, що у вас має бути, це мішень, да? Це якийсь світлий щит, і в ідеалі може бути чорний якийсь квадрат, 25 на 35 сантиметрів, наприклад. Да? Для чого? Для того, щоб ви цілили сюди, під обріз. Оце називається під обріз. Мушка целік разом звели і сюди цілитись під обріз. От, наприклад, мушка з целіком і сюди під обріз будете прицілюватись і вести одиночний вогонь. Перший, другий, там, третій постріл. Якщо у вас немає можливості, да, якогось крема чи якогось там обувного, якоїсь чорної краски, то просто можна зачепити білий лист А4, да, і так само сюди цілитись, Як на 50 метрів, так і на 100 метрів. Перше, що має бути, це у вас десь закріплені отакі от чорні квадрати, якщо вони у вас є. Або кусок бумаги і все. Головне, щоб ви бачили пробоїни свої. По-друге, має бути у вас якась позиція, льошка, там, неважливо, має бути каремат чи немає. Головне, щоб був упор. Упорати ви зброю маєте не магазином в землю, а цивьйом. Цим цивьйом, я покажу потім на практиці, цивьйом упорати в упор. Мішок або якийсь там кирпіч чи щось таке, щоб у вас зброя лежала цивьйом на упорі. От. А магазин вільно собі висів. Тому що якщо будете упирати в магазин, то вже не варіант, бо куля буде йти не туди, куди потрібно. Спочатку, да, поправили, взяли цей мішок, цей упор, поправили для того, щоб нормально закинути сюди. Закинути сюди цивьо. Да? Отак. Отаким макаром має лежати у вас. Звісно, мішок широкий, щоб лежало тільки цивьо, але є як є. Да? І отак, от, наприклад, упор собі в плече, лягли, удобну позицію собі вибрали, тримаєте автомат, щоб цивьо лежало у вас на упорі, на мішку. Для початку по класиці у вас є тут прицельна планка, да? П постійний 100 метрів, 200, 300. 400, 500, 600. Ефективно вести вогонь до 300 метрів. Да? Там 400 це вже куля куди стікає, 500 вже в принципі неефективно. От 100, 200, 300 метрів. Ставимо прицел 3. І цілимось одиночним вогнем, як я показував, під чорний квадрат. Звели мушку і цілик разом. Я потім покажу вам на практиці, як зводити. Звели і робимо три одиночних постріли на видоху, спокійно, не спіша. Наприклад, показую. Поставили предохранитель, все, зброю лишили. Тепер йдемо дивимося на нашу мішень. Так, підходимо до нашої мішені, да?
Дивимося, кучність, красавчик, да? От. Кучність чітка. Я не буду розказувати про середню точку попадання СТП, да, контрольну точку. Просто показую, що кучність є. Я цілився сюди, сюди. От. На це в мене 50 метрів було, да? Прийшло трошечки на там пару на 50 метрів, на пару сантиметрів правіше, да? Я потім розкажу, як треба вести, наприклад, мушку вліво-вправо. От. І зараз виміряємо лінійкою, скільки це сантиметрів. Але, в принципі, що лінійкою? Якщо у мене 7,62 калібр, то якщо цілитись прицілом 3 на 100 метрів під ціль, то пробоїни будуть на висоті 25 метрів. Якщо на 50, вони будуть там на висоті десь 14-15. От у мене вийшло, в принципі, що вони отак от на висоті 14-15. Да? Якщо було 100 метрів, то було б трошки вище. Але так як є у нас 50, в принципі, зброя прибита. Треба розуміти, що трошки йде вліво, лівіше. Тому, якщо йде лівіше у нас, то ми треба, запам'ятайте такий принцип, куля мушку водить. Якщо у вас йде пробоїни вище, то мушку викручуєте. Якщо йде пробоїни нижче, то мушку закручуєте. Якщо у вас йде пробоїни вліво, то мушку переміщаєте лівіше. Якщо пробоїни йдуть вправо, то мушку переміщаєте правіше. От. Для цього вам потрібен або мушковод, але його в Збройних силах ліпше танк знайти і легше, ніж мушковод. Да? А мушку вкрутити можна простим пеналом для чистки зброї. От така от історія. Тому зараз покажу, як це робиться. Ще раз, да, як підкручувати мушку. Бачите, да? Така приспособа тут є. Вставляєте сюди в пенал, ось, берете мушку, натягаєте, да, на мушку, і або викручуєте, якщо куля йде вище, або вкручуєте, да, там півоборота 10 см, як я пам'ятаю, да, от, оцим пеналом, це дуже просто. Тяжкіше, коли у вас треба мушку здвинути чи вліво, чи вправо, от, наприклад, у мене там пробоїни, да, йдуть лівіше, тому я маю трошки здвинути лівіше. Ми якось так от беремо ось мушка, отут маленький молоточок, і десь на міліметр його там молоточком якимось, ну це не молоточок, я так показую, обережно так постукали пару разів, щоб на один міліметр рухнути цю мушку, да, вліво. І потім ще раз пробуємо робити три постріли. Якщо вже у вас йде в центр цілі, ваші пробоїни, значить, вже рухати нічого не треба. Але якщо в загальному взяти, то якщо там з 50-100 метрів ви з прицілом 3 попадаєте вже в мішень, в таку маленьку мішень, то вже зброя у вас працює. Гірше того, якщо у вас, наприклад, при пострілах на 100 метрів з прицілом 3 ви приходите до мішені, у вас там нема пробоїн, це вже проблема. Треба тоді підійти на 50 і стрільнути з 50. Можна стоячи по мішені подивитись в центр, під ціль так само, да, в центр цілі. Подивитись, куди взагалі лягають у вас пробоїни. Якщо і так нема, то підходите на 25 метрів, да, і опять зробити там один-два одиночні постріли, дивитись взагалі, куди у вас тікають ці ваші кулі, пробоїни. Якщо ви бачите, що там на 25 метрах у вас кулі лягли вліво, значить ви знаєте, що десь на міліметр, на півтора міліметра треба мушку вліво. От. І потім стати опять на 50 або на 100 метрів і перевірити, бо основне правило – куля мушку водить. Куди йде пробоїна, туди мушку треба підводити. Отака історія. Ну, якщо попадаєте просто в мішень, це вже позитивно. Якщо брати по всім цим книжкам, да, СТП, КТ і так далі, то погугліть собі, як приводиться зброя до нормального бою, або якщо є час, або там пристрілка оружия. Да? Запам'ятайте, що на 100 метрів з прицілом 3, з калібром 5,45, якщо ви цілитесь під ціль, як я казав, під обріз цього прямоугольника, то у вас пробоїни піднімуться на 13 см вище цього
прицільної вашої точки. Якщо ви приводите зброю з прицілом 3 і калібром 7,62 автомат, да, АКМ, наприклад, то у вас від точки прицілювання пробоїни піднімаються на 25 см вище. Маєте на увазі. 5,45 – 13, 7,62 – 25. Ну, в принципі, все. Я думаю, це буде цікаво. Я розумію, що професіонали, всякі штурмовики, інструктора зараз скажуть, що це все хуйня. Але я рахую, що для пацанів, які тільки взяли зброю і десь роблять собі блокпости і ще ні разу навіть з неї не стріляли, це дуже важливо. Дуже важливо хоча б перевірити свою зброю, там 3-4 постріли, в яку сторону хоч летять кулі. Отак. Все, в принципі, все, що я хотів вам довести, думаю, що може десь непрофесійно, але доступно, да, для людей, які не розуміють і ніколи не працювали зі зброєю. Все, бажаю всім нам перемоги, тримаємо оборону і запам'ятайте, ми вже їх перемогли, лишилося їх тільки спалити. А я йду вести свій телеграм-канальчик і ніхіра не робити, як завжди. Пока. Ніхуя не понял. Ну, очень интересно.